Тернопільгаз у день професійного свята працівників нафтової та газової промисловості України підбив підсумки зробленого в краї. Тернопільщина – чи не єдиний регіон України, у якому газифіковано майже 90% сіл, селищ та містечок. Із 1050 населених пунктів залишилося газифікувати 130. Понад 50 років роботи у газовій службі. Сьогодні пані Світлана Деркач пригадує, як розширювалось підприємство, як з року в рік блакитне паливо з'являлось у кожній домівці наших краян. Із малесенького колективу, де була всього-навсього одна аварійна машина, було всього-навсього десь 30 чоловік працюючих. І з роком в рік газифікація міста і області розширювалась. За час роботи пані Світлани на посаді начальника відділу капітального будівництва газифікували усі міста нашої області. Сьогодні ж Тернопільщина на першому місці в Україні за рівнем газифікації, а «Тернопільгаз» є однією з успішних ланок нафтогазового комплексу нашої держави. Із тисячі населених пунктів залишилось газифікувати 130. Такими досягненнями не може похвалитись жоден регіон України. Сьогодні залишилося це Борщівський район, це Мельниця Подільська, яка сьогодні вимагає понад 100 мільйонів коштів для того, щоб побудувати в межах 40 кілометрів підвідного газопроводу. То є сьогодні найбільшою проблемою. А так більшість районів ми сьогодні маємо 100% газифікацію. У день професійного свята традиційно відзначають кращих працівників. Серед нагороджених – начальник товариства у Гусятинському районі. Під його керівництвом близько 200 працівників. Середня зарплата – більше 2,5 тисяч гривень. Не таємниця, що у зв'язку з шаленим подорожчанням блакитного палива люди в рази менше споживають, а подекуди й відмовляються від газу. Тож цей рік видається для газовиків непростим. Зараз напряму залежно від того, скільки ми споживає область газу. Чим більше було на споживання, тим краще б жила організація, тим більше є гроші на обслуговування, на виплату зарплати, на сплату податків. Це теж впливає в свою чергу, тому що Тернопільська область є, по суті, не промисловою областю. Промисловість – дуже маленька частка в нас в споживанні газу, а сам більше – це населення. З газом завжди на ви. Так коротко характеризують особливість небезпечної професії слюсарі та майстри, які щодня виїжджають на виклики, ліквідовують аварії та ремонтують обладнання. Бувають всякі випадки, ми їдемо на виклик, ми не знаємо, що нас чекає. Кожного дня нова, кожен виклик інакша робота, інакші потреби. Кожного дня по 3, по 4, по 5 викликів. Людина не замислюється, відкрила кран і газ йде. Але для того є немала робота, для того, щоб газ безаварійно, безперебійно поступав. Тобто настройка газорегуляторних пунктів, також в наші обов'язки входить навчити людей безпечно користуватися газовими приладами. Так газ – це не тільки радість і тепло, а ще й небезпека. Майже двохтисячний колектив газовиків Тернопільщини працює з повагою до своєї справи, з почуттям обов'язку та відповідальності перед кожним краянином. У день професійного свята традиційно приймають вітання від керівництва краю. Особливу вдячність адресують 15 працівникам Тернопільгазу, які несуть сьогодні службу у зоні проведення антитерористичної операції. Вірю в те, що з Божою поміччю, спільними зусиллями і молитвою вони повернуться додому живими і здоровими.